Якщо би не людський фактор, людський, да? Там проживають наші громадяни, там проживають наші побратими, кримсько-татарське населення. Якщо б не людський фактор, я би повністю заборонив будь-яке переміщення пасажирів і вантажів до того моменту, доки звідтіля не заберуться росіяни. І це більше моя людська позиція, ніж позиція прем'єр-міністра. Тому позиція прем'єр-міністра, так як там є люди, так там є громадяни, ну, обмежений рух вантажів і пасажирів повинен відбуватися.